щоб це була як цеглина, щоб якщо кинув, то вбив, може в рамках самозахисту він нам зробив цю палітру, якщо ми живемо з аб'юзером, запустити її в нього, я не знаю. Тож, подивіться, скільки добра я назбирала. І коли я тільки готувалась до цього відео, я була впевнена, що ми зробимо макіяж з тоном від Make Up For Eva. Однак, Sephora сьогодні зробила мені доставку. І я не можу просто його не спробувати прямо зараз, тут із вами. І ви знаєте, наскільки я люблю стару версію, тому в мене дуже-дуже великі сподівання на нову. Давайте пробувати, але повноцінно я зможу вам дати фідбек пізніше, коли поношу, потестую. Зараз це чисто перші враження, пізніше я вже їх прям порівняю і розповім вам, що помінялось, якщо щось помінялось. Флакон всередині дуже нагадує той, який був, але я вже бачу відмінність. Знаєте, чим вони будуть відрізнятись? Пам'ятаєте, я вам казала, що бренди завжди нам дають натяк, який буде фініш, сяючий чи матовий. Подивіться на старому флаконі, який фініш. Подивіться тут, він буде сяяти. Сподіваюся, що це не буде черговий дуже зволожувальний тон, який не буде триматися. Я дивлюся, у брендів зараз пішла мода, коли вони беруть свої продукти, які добре носились, і перероблюють їх на такі, які не носяться. В будь-якому випадку шкіра в мене була вже сьогодні зволожена, але я одразу хочу проговорити по ось цій зоні. Да. Пробачте мене, я ще в цьому відео посиджу з такою зоною декольте. На жаль, не загоїлась в мене ще до кінця моя шкіра. І я боюся на неї щось наносити. І до чого я це? В мене ось тут зараз дуже-дуже багато шелушінь, тому що цей опік, дерматит, я навіть не знаю, що це, чи контактний дерматит, чи хімічний опік. Коротше, от те, що мені зробив той продукт від Fenty, от воно мені зараз вилазить боком, і в мене тут зараз дуже-дуже все лущиться. Тому я хочу ще додатково пройтись, зволожнити мою шкіру. І, як бачите, в мене сьогодні є що перекривати. Він в нас дуже рідкий. Я, до речі, помітила, що матові тони нового покоління стають все більш рідкими. Тому що ми звикли до того, що зволожувальні тони в нас такі були, як водичка, і вони текли, а матові навпаки. Да? Але зараз дивлюся, що все помінялося місцями. Звісно, що якісь постакне він не перекриває, але я від тональних цього і не очікую. Я такі місця зазвичай перекриваю додатково консилером. Так, ну що, я нанесла в один шар тон. Я не хочу його нашаровувати, я в цілому не дуже люблю дуже щільне перекриття. І, до речі, на стійкість вашого макіяжу завжди впливає, як багато ви наносите продукту. Якщо у вас масний тип шкіри і ви наносите дуже багато тону, він попливе. Тому треба так обережно, так, щоб перекрити, але не переборщити. І от мені зараз дуже подобається. Він ліг дуже тонко, дуже невагомо. І я беру свої слова назад, стосовно того, що я думала, що він буде більш сяючим. Він не сяючий. Це здоровий мат. Я поки що прям мені подобається. Давайте спробуємо прям ось так тон нашарувати точково на мої постакна і подивимось, що воно буде. Ну що, я понашаровувала цей тон в таких от прям ділянках, де я б хотіла перекрити. Він не перекрив на 100%, але на відсотків, 90 він прям впорався. Якщо на себе близько я дивлюся зараз, то відчуття, що на мені взагалі нема тону. І я подумала, що буде чесно, якщо я не буду використовувати консилер, ми будемо зараз дивитись тон. Наскільки він перекрив, наскільки він піде, якщо я почну щось нашаровувати, я маю на увазі сухі, і інші кремові продукти. Тому я ось тут не буду додавати ніяких консилерів, і в цілому ось таке покриття лише за допомогою цього тону в мене вийшло. Мені подобається дуже. Напишіть, як вам. Звісно, що це перші враження, ще треба подивитись, як він буде носитись. Далі в мене ось такий консилер від Prada, і ось тут у вас буде посилання. В мене був огляд на Prada, і я там вже тестувала цей консилер, однак я тестувала його
лише в тому відео, тому сьогодні я буду його наносити вдруге, майже перші враження, окей? Консилер мені тоді сподобався перший раз, він так добре мені перекрив, і в цілому я зараз, знаєте, теж маю на нього надію. Сподіваюсь, що він зараз мені теж зону під очима зробить красивою. Вибачте, будь ласка, якісь діти під вікнами. Слухайте, ну от тон прям дуже красиво лежить. От реально лежить як друга шкіра. Так, тонко. Мені дуже подобається. Молодці, Армані. Я дуже сильно переймалася, що вони переформулюють його, і він буде гірше, ніж був. Але поки що в мене таких відчуттів нема. І, сподіваюсь, не з'явиться. Тому що це один з найкращих тонів, які я пробувала. І вам радила. І було б прикро, якби його зробили гірше. А от консилер цього разу мені не подобається. У мене тут якісь шелушинки з'явилися. Звідкілясь, не знаю, не було їх ще день назад. І він мені їх зараз всі підкреслив. Причому і тут він мені цю сухість, і тут знайшов. Тон, значить, не знайшов, тому що тут трошки тон теж зайшов. А консилер знайшов. Я сподіваюсь, вам зараз буде видно, про що я кажу. Ну це жах. Це просто жах. У мене тон тут трошечки теж заходив до консилеру. І тон цього не робив. І на стиці між консилером і тоном мені теж не подобається, як він лежить, подивіться. Може він просто конфліктує з цим тоном? Але щось, я не знаю. Я, мабуть, умиюся і перенанесу, тому що я не уявляю, як далі наносити продукти на ось це все. Я так само сподіваюся, я вас спеціально не віддаляла, що вам видно, що я трошечки спеціально зайшла в цю ділянку тоном. І тон в мене тут лежить прекрасно. Я зараз нанесла дуже живильний крем під очі. Дуже завжди. Після нього все красиво, але тон і до цього красиво лежав. І хочу тепер ще раз спробувати нанести консилер. Ну що, давайте спробуємо ще раз. Але я так розізлилася. Я прям не очікувала. Це було дуже погано. Я не пам'ятаю, щоб жоден консилер так лягав у мене. Саме цікаве, що цю сухість в житті навіть не видно. От в чому прикол. Я навіть не знала, що в мене там якісь сухі ділянки зараз є. Ну він такий, він щільний. Але, якщо ви на консилері вказуєте, що він буде робити більш відпочивший вигляд вам, логічно, що він має тоді, мабуть, під очі бути теж розрахованим. Ну, от зараз не ідеально, але набагато краще, проте все одно ця сухість тут є. Ну, звісно, другий раз я не буду перенаносити, тому що більш-менш цього разу. Але це жахливо. Саме що цікаво, їх тон мені жодну сухість не підкреслював. Ви бачили у відео про Прада, в якому стані в мене була шкіра. А цей просто... Окей. Ну що, давайте переходити до наступного продукту, доки я взагалі остаточно не розізлилась. І тут в нас рум'яна від Charlotte. Ось так вони виглядають. Це матова версія. І, звичайно, що це Pillow Talk. У Charlotte іншого просто не буває. Я прибрала тон з палітри. Беру, давайте, я знаю, багато людей таке люблять. І тепер переношу крапельку на палітру. Обов'язково закручую, тому що в неї такі продукти мають тенденцію витікати. Ну, це мені, звісно, Прада настрій зіпсував. Я щось прям... Шарлота, давай, повертай мені настрій. Ой, вони прям дуже темні. І вони сіруваті. Це що, в нас знову буде відео з поганою косметикою? Я не хочу. Я хочу, щоб все добре було. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Я до цього пробувала вже інші рум'яна від Шарлоти. Теж матові. І ці були жахливі. Мені дуже подобався там колір. Я їх купила через колір. Але вони
не нашаровувались, могли роз'їдати. З ними була купа проблем. Щось більш-менш вони розташувались, не те, щоб це дуже сіре було. Як бачите, вони хоч і пігментовані, але в цілому з ними доволі легко працювати. Не виникає питань, як їх розташувати. Тушуються добре. Тому що ті рум'яна, які я пробувала, інші то був жах. Так, я не бачу дир. В цілому ось ці мої постакни, вони, звичайно, підкреслили. Це було прогнозовано. Але з цієї сторони, де ситуація трошки краще, вони лежать ніби краще. Давайте я спробую зовсім трошечки їх нашарувати. Подивимося, чи ці дають таку опцію. Тому що, повторюсь, інший колір такої опції не давав. Нормально, нашарувались і нічого не роз'їли. Окей, хороший продукт. Я починаю знову бути щасливою. Що ще треба для щастя? Хороші косметичні продукти. Да, добре лежать і з однієї і з іншої сторони. Цього разу нас Шарлотта не підвела. Ви знаєте, було б дивно, якби вона запорола цей продукт, тому що ж в неї це як флагманська лінія, да? Ці її толки. Так, Шарлотта мене сьогодні обрадувала. Тому що за останні півроку я не можу згадати жодного хорошого продукту, який би я від неї спробувала. А це прям добре. А це мені прям подобається. Хороші, красиві матові рум'яна. Так, я за кадром припудрилась, оформила брови, і я бачу, що навіть після того, як я зафіксувала пудрою, тому рум'яна прям, я бачу, красиві, яскраві, вони майже не потускнішали після закріплення. Тон лежить прекрасно. Пудра нічого на ньому не підкреслила. Зона під очима я вам в кінці покажу зблизька, якраз воно трошки всядеться. Тут труба просто. Ладно, про це поговоримо в кінці. Зараз я хочу спробувати Маріо. У мене тут дуже дивний продукт, який всередині виглядає ось так. Я так розумію, що тут в нас 3 в одному. Скульптор, бронзер і хайлайтер. У мене вже був огляд і все обличчя від Маріо. Ось тут можете подивитись. І там я показувала хайлайтер. Хайлайтер був просто жахливий. Не тут, в однушці його. Він підкреслював всю текстуру. Я після відео його одразу позбулася. Тому хайлайтер, я навіть не знаю. Я боюсь зараз наносити. Його кремові продукти для корекції мені подобаються дуже. І що думати за ці, я навіть не знаю. І ще зверніть увагу, бронзер, ось цей, посередині по лозіці, це має бути бронзер, він прям конкретно сяючий. Не те, щоб я не використовувала сяючі бронзери, я люблю і Hourglass, і Armani, і ще багато інших брендів, які роблять сяючі рум'яна, але це дивно. Однак давайте спробуємо, що він нам тут пропонує. Я наберу для початку скульптор і промалюю мою кістку. Такий прям природня красива тінь. Звісно, в мене тут зараз не найкраще місце для демонстрації з моїми постаками. Давайте я тут нанесу. Бачите? Колір прям хороший. Не заліпаються, добре витушувались. І це прям такий, це скульптор. Це дійсно скульптор. Ним можна будувати кістну структуру вашого обличчя. Мені подобається. Як би це дивно зараз не звучало, особливо враховуючи, ви знаєте, я не люблю корекцію скульптором. Давайте я тепер наберу бронзер на цей самий пензлик, тому що скульптор у нас з бронзером все одно в один в один входять. І подивимося, що буде з бронзером. Давай. Бачите, одразу сяйва багато. І складно зараз зрозуміти. Давайте я, щоб нам було зрозуміліше, нанесу ось тут. Ой, Йошкін! І я це вже нанесла на моє обличчя. Чого я не посводчила? Маріо, в мене питання, що це? Для кого це? Навіщо це? Саме цікаве, що позаду написано, що це підсвічуюча пудра. Ви бачите тут пудру?
Піду щось вигадаю за кадром з цим жахом і повернусь до вас. Додамо вже на другу щоку ось це теж. І скульптор тоді, мабуть, на ніс додамо. Я не знаю, це просто... Так, єдиний більш-менш адекватний варіант, який я змогла вигадати, це замішати цей скульптор з цим недобронзером, недохайлайтером, фіг пойми чим, і просто тут трошечки додати, типу, як корекцію сяючу. Нахрін вона мені тут сяюча? Питання відкрите, але це трошки краще, ніж просто сяюча полоска. І я щось прям дуже сильно злюся. Бренди, коли таке роблять, вони взагалі за кого нас тримають. І головне, навіщо і кому це треба. Можна ж було зупинитися на скульпторі. Хороший, красивий колір скульптора. Маріо, зроби скульптор і все. Навіщо? Ладно, про це поговоримо у висновках. Давайте зараз я вам зроблю сводчі, щоб ви взагалі розуміли, що воно таке. І так як Маріо нас завіряє, що це пудра, я зроблю ось так і покажу вам, що з цього вийде. Якщо це наносити як пудру, то що з цього вийде? Просто рука стала сіріша. Більше я взагалі нічого... І наступний продукт – це ось такий, я навіть не знаю, маркер, мабуть, від Colourpop. Ось так він виглядає. Я зараз хочу спробувати нанести ним листовиння. Це, власне, як бачите, маркер саме для листовиння. Я не до кінця розумію, як можна намалювати природнє листовиння маркером, тому що від природи якесь листовиння більш яскраве, якесь менш, якесь більше за розміром, якесь менше. Це не однакового кольору і не однакового розміру точечки, які у вас знаходяться на обличчі. Але мені захотілося спробувати, що воно таке, бо знаю, що багато людей малюють маркером. Давайте пробувати. Колір такий ніби нічого. Але я б не сказала, що листовиння такого кольору. Я, мабуть, наберу потім цей скульптор фіг пойми що і пройду ще по ось цій зоні, тому що листовиння в нас завжди виникає там, точніше в тих, в кого воно виникає. Воно виникає там, де потрапляє сонечко і має бути тут засмага. Це виглядає дивно. Ось так здалека може нічого, але от якщо близько, то це виглядає дивно. Це видно, що я потикала маркером. Чи можна це назвати листовинням? Вирішуйте самі. Давайте я додам цієї фігні тут трошки. Так буде натуральніше, хоча питання в тому, чи буде, тому що в мене тут тепер все сяє. Цей макіяж вже один фіг нічим не зіпсувати. Мені просто шкода тон Armani. Це поки що єдиний нормальний продукт. Мені шкода його, що він потрапив в такий огляд. Все інше, І далі в нас буде нова палітра. Я від вестернів дуже багато чула хорошого на цей бренд. Він прям, так знаєте, зараз нормально віруситься. Ось так виглядає палітра. В житті це виглядає дуже дорого і вона ультраважка. Така, знаєте, пет-маград на мінімалках. Звичайно, вона не важить стільки, скільки палітра пет, але цією палітрою, якщо в голову кинути, можна оглушити, мабуть. Ось так вона виглядає. І тут в нас магніт. І ось така вона всередині. Мені дуже сподобались кольори. Давайте їх посводчимо. Не будемо так, як з Маріо робити. Я, звісно, той ще майстер сводчів, вибачте мене, будь ласка. Але я думаю, що тут вже і так зрозуміло, що темні будуть проблемні. Вони навіть не сводчаться нормально. Пігментація така, я б сказала, середня, невелика. Вона буде рудувата дівчатам з холодним підтоном. Вона ось так виглядає більш нейтрально, ніж на сводчах, бачите? Тут вона, здається, холодніша, ніж тут. Я, чесно кажучи, сама переймалася, думала, чи не будуть вони йти в холод. У нас все по класиці. Всі бренди роблять тепло. Давайте її тепер пробувати. Я беру пухнастий пензлик, в мене це Zoeva. Набираю ось цей типу рожевий, але на сводчах він виглядає взагалі не так. Подивимось, як він пригне на око. Дивіться, як це працює. Може, я під софтбоксами сліпа, але на сводчах мені ці кольори здавались теплими. Подивіться, який він холодний на мені. Я нічого не розумію.
Вони якось яскравіше переносяться на пальці, більш тепло, тому що от зараз на очах це схоже на те, що в палітрі. Я на монтажі, звісно, підпишу, але от під софтбоксами зараз мені здавались вони на свочах тепліші. Окей. Магія якась. Ну, якось так. Я, чесно вам скажу, я сьогодні хотіла зробити яскравий макіяж, але я настільки зараз засмучена, я настільки зараз не можу себе зблизу приймати. Ну, типу, я розуміла, що я скоюю помилку, коли цю пудру наносила от сюди, але він же сказав, що це пудра. Я нею скористалась як пудрою. І в мене тепер ось тут носогубки підсвічені настільки, що я знаю, на монтажі я просто офігею, тому що в мене чомусь завжди на камеру носогубки прям такі, як у бульдога, хоча в житті в мене вони набагато менші. І я впевнена, що зараз ці бліки створюють таку красу на камеру. І я навіть не знаю, робити Hello Eye, не робити. Що скажете, дівчата? Треба нам Hello Eye взагалі? Ну, мабуть, треба, тому що ми ж хочемо спробувати більшість кольорів, правильно? Але з іншого боку, боже, я так не хочу зараз махатися з тінями, тому що я вже дуже сильно зла. Ладно, що не зробиш заради вас? Давайте Hello Eye. Ай, боже, хоч би я про це не пошкодувала. Як в якомусь відео, коли я вам казала, це не хороша ідея, і все одно це зробила. Набираю ось цей самий темний, на плотно набитий пензлик. У мене це рефер. Всі пензлики, дівчата, натуральні в мене. Ну, я маю на увазі для макіяжу очей. Наношу у кутик. І ось тут. Ну, от він вже плямлять. Беру пухнастий пензлик, це теж рефер, і пробую все це відтягнути, а воно не тягнеться. Ви це бачите? Воно просто не тушується. Я ж казала, нічого хорошого з цього не вийде. Воно просто не тягнеться, подивіться. Дивіться, він просто не розташовується. Він ліг плямою і він просто не тушується. Ладно, я пішла за кадр махатися з цим, тому що треба зараз концентруватися, аби хоч щось з цього витушувати. Повернусь до вас, хоч з якимось результатом. Але це прям дуже погано. Я на свочах, звичайно, бачила, але я не думала, що він просто з першого ж дотику в мене нахрін заліпне. Я от зараз сижу нашаровую, і знаєте, яка єдина хороша новина поки що? Вони не сипляться, от просто взагалі не сипляться. Ну, я, звісно, впрацьовую, як завжди. Але, знаєте, є тіні, які не впрацьовую, а сипляться. Ці не сипляться. Але поки що на цьому їх плюси закінчуються. Я от зараз сижу, тушую друге око, думаю про ці тіні, і я не можу згадати, коли я останній раз пробувала настільки жахливі матові. Мені здавалося, що вже навчилась їх робити. Ми минулому році пробували Дольче з вами, Ланком. Що ще ми пробували? Ну, я просто зараз не згадаю, але все, що ми пробували, в усіх були хороші матові. І я була з чітким відчуттям, що ну все, всі бренди нарешті почнуть робити хороші матові. Але подивіться, як він заліпає. Він просто не тушується. І як бачите, я нічого краще тут не вигадала, ніж просто поміняти форму і не таке витягнути око. І тут зараз буде те саме. Ну, тому що він просто не тушується. Знаєте, вони мене прямо пустили на землю, тому що, схоже, я жила в світі рожевих поні, бо вважала, що це супер з матовими у брендів. Ну, логічно, що тепер беремо цей. Я вже боюся цей теж брати. Набираю його теж на плотно набитий пензлик від Рефер. Чистий взяла. Господи, допоможи. Ой, слухайте, ну це хоч не заліп одразу. Але дивіться, який прикол. Ви бачите велику різницю у кольорах? Ну, тому що вони, по суті, стушувались, грубо кажучи, в один колір. Тож подивіться, які тут дири. Подивіться на цю жахливу тушовку. Беру ще один чистий пензлик. Тільки пензлики даремно мараю. Набираю ось цей тепер. Оцей вже такий прям теплий. Принаймні на сводчі був.
Знову беру пухнастий чистий пензлик і пом'якшую. Хоча що тут, пом'якшувати це? О, чому так погано? Ну що це таке? Це грязюка якась. Ну, в мене навіть нема бажання з ними сидіти, гратися, тому що коли ти з ними граєшся, вони все одно краще не починають працювати. Ну, типу, знаєте, от візьміть тіні, наприклад, Анастасії Беверлі Хіллз. Там ти знаєш, що треба прям з ними гратись. Ти сидиш собі спокійно, набиваєш колір, відтушовуєш. Набив, відтушував, набив, відтушував. І все красиво. Тут це так не працює. Ну що, ми з вами спробували з цих матових 4 штуки, да? Ось ці 3 і рожевий. Ну давайте сяючий ще забабахаємо. Ми, правда, закриємо. А з іншого боку, що ми закриємо? Тут, ну, типу, подивіться. Це хіба тушовка? Боже, яке воно тут Боже, яке воно тут залипше. Тут ніби трошки Та ні, ніфіга, дивіться. Коротше, пофігу. Гірше вже не буде. Правильно? Давайте золото вже і нанесемо. А оцей інший нанесемо в кутик. Я зараз по такій самій схемі пройдусь ще на нижній повіці. Я вам чесно скажу, я зараз навіть не намагаюсь робити красиво. Сюди треба каял, сюди треба спецефекти. Але який в цьому сенс, якщо все одно ти не можеш зробити красиву тушовку? Ну, типу, спецефекти тут відволікуть увагу. А ми все ж таки з вами оглядаємо конкретний продукт, правильно? Я не бачу сенсу покращувати те, що він робить погано. Боже, я сиділа 3 тижні. 3 тижні хотіла вам зняти це відео. Сьогодні прийшов цей тон від Armani, я не могла дочекатись, коли в мене буде час його зняти. Заради ось цього. Беру бачонок від Refer, набираю ось цей світлий сяючий. У нас з вами, по суті, залишились ось ці 2 матових. Я зараз подумаю, куди їх ще приткнути. Але світлі, ну, типу, ви бачили. Рожевий вів себе нормально. Ну, типу, світлі запороти, це треба постаратися. Якщо вони тут ще й світлі запороли, в мене взагалі для них погані новини. Давайте я візьму ось цей і ним виведу в шкіру. Пом'якшу, да? Подивимось, чи це допоможе. Тут вже нічого не допоможе. Тут тільки вмитись і переробити іншими продуктами. Він просто став рудішим. Яким чином, не питайте мене. Ви бачите, так, як це в палітрі виглядає? Тепер у мене складка не більш рожева, а більш руда. Прекрасно. Я просто не можу. Далі в мене ще один гайповий продукт. Я його зараз усіх бачу. Це мініатюрка туші від Yves Saint Laurent. Давайте спробуємо, що воно таке. Тут у нас класна щіточка, я такі люблю. І вона не склеює вії, профарбовує добре, але ніби як вона має довжину давати, а в мене відчуття, що вона корінь профарбовує, а довжину залишає непрофарбованою. Знаєте, кому це сподобається? Це сподобається дівчатам, які люблять натуральний ефект на очах. Оце зараз виглядає супер натурально. Жодна вія не склеєна. Як я поставила кьорлером, так вони і стоять. Вії тонесенькі, нема на них забагато продукту. От це прям для щоденних макіяжів, для нюдіка. Клас. Ну це взагалі ця туш не під цей макіяж очей. Ну що, цей макіяж вже нічим не зіпсувати. Додаємо помаду. Вона дуже темна. Але що робить? Ось така руда. Нашу мені її прислали, я не знаю. Це жест вибачення був за відкладену доставку. Ну, ладно, це вона не така руда. Ні, вона руда. Вона руда навіть для мене. Знаєте, я хотіла з цим макіяжем сьогодні записати ще одне відео розмовне. Мені там було що вам розказати термінового. Як ви поняли, записувати я нічого не буду. Дивіться просто, якими полосами лягає ця помада. Я її вже наношу вдруге. Тож, це офіційно найгірший макіяж, який ви бачили на цьому каналі.
Я вставлю вам тут кадри, я спеціально засняла для вас близько, як це виглядає. Не те, щоб ось так це виглядало красиво, але близько це ну просто треш. Мені шкода просто Armani тон, і мені шкода туш YSL, що вони потрапили в цей огляд, тому що вони заслуговували на кращу долю. Ну що, давайте переходити до всіх інших продуктів. І давайте почнемо з тих, які більш-менш. Тут в нас цей олівець для листовиння, і я не бачу в цьому абсолютно ніякого ефекту листовиння, тому що це супер помітно. Я намагалася тикати із більшим нажимом, і з меншим, і прям так обережно, і пальчиками так рознести. Не працює. Вони всі виглядають однаковими, а відповідно це не виглядає натурально. Тому, штука ні про що. Я дуже рада, що я купила саме цю, а не якусь більш дорогу. Ну і другий продукт, який прям нічого, да? Хороший колір. Звісно, він зараз взагалі на мені ніяк виглядає, але якщо абстрагуватися від губ, від очей, то мені подобається колір. Вони добре нашаровувались, вони красиво лягли, ніде нічого не роз'їли, не підкреслили. І в житті це зараз виглядає ультранатурально. Тому що, повторюсь, в мене були в іншому кольорі, і, ви бачили, да, вони в мене увійшли в антифаворити минулого року в те, що в самі жахливі продукти, які я спробувала за минулий рік. І я думала, що ці будуть такі самі, але, як бачите, в мене нема до них таких претензій, як були до тих. Це прям непоганий продукт. Якщо говорити про цей консилер, він мені дуже сильно сподобався в перших враженнях, да, в огляді на Prada. Те, що він зробив зараз, це просто піпець. Він дуже важко ось тут лежить, прям видно всю текстуру, всю сухість. Тобто я зволожнила, я нанесла крем ніби так, він живильний, він трошечки її так відновив, але, звісно, що якщо там є якісь шелушинки, вони є. І от він зараз усе це дуже-дуже підкреслив. Ось тут теж позападав. В мене просто ніколи консилери не западають. Це має бути дуже поганий консилер, щоб він запав. Не знаю. Я зараз просто зла на цей консилер або на саму себе, бо тоді мені це дуже сильно сподобалось. Зараз я не могла б це радити на суху шкіру і в зону під очима. Для перекриття недоліків так. Він щільний, він дуже-дуже криє, і для перекриття недоліків, окей, я згодна. Ви бачите, да, точно не в зону під очима і точно не на сухість. Далі ось це. Я повторюся, що це було, Маріо, для кого це, навіщо, кому і який сенс цього продукту. Бронзер – це не бронзер. Скульптора там менше половини. Пудра, як заявляє сам виробник, то подивіться, як вона ось тут лежить. Це просто, знаєте, як це виглядає в житті? В житті це виглядає так, ніби я взяла хайлайтер і отут собі все заполірувала хайлайтером. От настільки це прям металевий блиск. Це не легке підсвічення, наприклад, як у пудр Hourglass. Це прям металевий блиск на моєму обличчі. Для кого це, я не розумію. Як це можна взагалі позиціонувати як пудру? Я з самого початку розуміла, що це точно не може бути пудрою. Але я все ж таки, як бачите, спробувала. І далі ось така рідка помада. Колір тут жахливий, я на кольорі навіть не буду зупинятися. І, звісно, його можна було б обіграти, з якимось коричневим темним олівцем. Слухайте, коли він застиг, то, в принципі, не такий жахливий колір. Ні, цей колір непоганий. Його просто треба обіграти, звісно, не в цей макіяж. Цей макіяж – це неадекватно, да? Але, вона дала мені полоси, і вона наноситься полосами. Її складно розподілити одним свайпом красиво. Просто в мене тут полоса, вона просто полосить. І якби минуло вже з тих пір, як я її нанесла, хвилин 7. І останній продукт – це продукт, якого я найбільше чекала в цьому огляді до того, як прийшов тон Armani. Я так сподівалась на цю палітру. Вона так неймовірно стиляче виглядає.
Вона така красива всередині, але в мене відчуття, що виробник вклався в упаковку, в магніт, щоб це була як цеглина, щоб якщо кинув, то вбив, може в рамках самозахисту він нам зробив цю палітру, якщо ми живемо з аб'юзером, запустити її в нього, я не знаю. Тому що це таке відчуття, що єдиний сенс цієї палітри, да? Просто якась важкенька палітра на магніті. Можливо, на підложці це буде працювати краще. Але без підложки ви бачили. Ось такі у нас висновки. Сподіваюся, я вас не втомила. Я сподіваюся, що вам хоча б корисно це було дивитись, тому що точно весело не було. Ну і дякую, що ви додивились до кінця. Побачимось в наступних відео. І па-па!